пазл дарує супер відпочинок. Так сказати, джекпот. З 20 липня гумору та сміху буде в 4 рази більше. Ого! Ну, наконец-то! 4 дні на тиждень, з вівторка по п'ятницю. Only original product. Дизель-шоу та на трьох. Ви согласны? Да. З 20 липня о 21.30. От всей души приглашаем вас к нам на ICTV.